Україна і далі співпрацюватиме з МВФ. Про це заявив президент Петро Порошенко після зустрічі з Крістін Лагард у Давосі. Переговори з директором-розпорядником Міжнародного валютного фонду відбулися за зачиненими дверима. Для преси Лагард і Порошенко повідомили, що говорили про призначення нового глави Нацбанку України, а також про співпрацю в різних галузях. Зустріч із президентом Порошенком та його командою була дуже продуктивною. Ми обговорили заходи, яких вживають уже зараз для завершення чергового етапу програми МВФ. Для нас дуже важлива співпраця з МВФ у 2018 році. Це не тільки довіра міжнародних фінансових організацій і співробітництво зі Світовим банком, а ще й довіра інвесторів.